Друзі, добрий день. Вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо наш брифінг, який присвячено підсумкам навчального курсу для ветеранів з підтримки підприємницької діяльності «Новий відлік». Кілька слів буквально щодо цього проєкту. Це сьогодні ми будемо підводити підсумки нового відліку Центру підтримки підприємницьких ініціатив ветеранів, який було орієнтовано саме на ветеранів, ветеранок та членів їхніх родин. Метою цього проєкту було допомогти ветеранам у започаткуванні, поновленні та саморозвитку власного бізнесу, аби популяризувати, по-перше, самозайнятість, підприємництво як спосіб забезпечення своїх потреб серед ветеранів та їхніх родин, а також підняти конкурентну спроможність ветеранського бізнесу. Радий вітати в цій студії наших спікерів. Сьогодні з нами президент громадської організації Асоціація приватних роботодавців, це пан Олександр Чумак. В режимі онлайн до нас долучиться заступниця виконавчого директора з проєктної діяльності Українського ветеранського фонду пані Ніна Роговець. Згодом долучиться Володимир Лях, підприємець, ветеран, учасник та переможець конкурсу «Варто починати власну справу» від Українського ветеранського фонду. А також з нами Олена Вовк, дружина ветерана, учасниця проєкту та власниця студії «Вовк Тату». Тож ми розпочинаємо. Пане Олександре, вам слово. Дуже дякую. Дякую за можливість презентувати наші результати. Хочу подякувати Українському ветеранському фонду за підтримку нашого проєкту, який стартував у нас в липні 2023 року. Якщо можна презентацію, ми покажемо результати, які нам вдалося досягти. Дуже дякую. Проєкт дуже коротка історія. Ми в 2015 році вперше почали працювати з ветеранами. Ветерани АТО, які поверталися зі сходу, з зони ведення бойових дій. І наша головна ціль була допомогти людям у соціально-економічній адаптації, в першу чергу тим ветеранам, які мали досвід підприємницької діяльності, ми допомагали їм її відновлювати. У 2022 році, зразу після повномасштабного вторгнення початку, ми відновили цю діяльність, і до весни 2023 року створювали можливість для ветеранів, для того, щоб вони розвивали власну справу або відновлювали, якщо вона призупинялась після повномасштабного вторгнення. А також ми прекрасно розуміли, що ветеранський бізнес – це найкращий інструмент для працевлаштування ветеранів, як для тих, які вже є ветеранами, так і для тих, хто буде, тому що ми очікуємо, що кількість ветеранів буде в нас достатньо значна. І питання щодо соціально-економічної реабілітації дуже важливе. Головна мета проєкту була – це допомогти ветеранам у започаткуванні, відновленні, розвитку власної справи, можливість таким чином повернутися до мирного життя і створити робочі місця для інших ветеранів, для того, щоб вони змогли знайти себе в мирному житті і отримувати постійний дохід. Не туди, вибачаюсь, в іншу сторону. У нас було декілька напрямків, за якими ми працювали. Це допомога у отриманні нових знань для ветеранів щодо розвитку ветеранської справи. Це реінтеграція та соціальна адаптація ветеранів та членів їх сімей. Ми окремо провели декілька заходів, які допомагали у забезпеченні психологічної стійкості, налагодження контактів, розвитку інших якихось скілів для того, щоб ветерани, які зараз знаходяться в мирному житті, це допомагало їм розвивати необхідні навички. Підвищення популярності підприємництва серед ветеранів – це дуже важливо, тому що до моменту початку проєкту ми добре розуміли, що перехід ветерана від військової служби до мирного життя і заняття підприємництвом – це такий поріг, який треба переступити, треба допомогти ветеранам це зробити. Ну і підвищення впізнаваності самого ветеранського бізнесу для того, щоб клієнти, покупці обирали ветеранські товари, послуги,
послуги в першу чергу, і це допомагало ветеранам збільшувати їхні продажі і розвивати власну справу. Ну і четвертий напрямок, ми завжди займалися адвокацією, це напрямок створення комфортного підприємницького середовища для розвитку саме ветеранського бізнесу, чим ми займалися також паралельно. Натискаю. Завдання проєкту, я не буду на них зупинятися, це, по суті, витримка з нашої грантової заявки, але я хочу зупинитись саме на тих інструментах, які ми реалізовували, які ми результати отримували. Перше, ми почали з визначення потреб ветеранів щодо розвитку власної справи. Для цього ми провели фокус-групу, де запросили ветеранів як діючих підприємців, так і тих ветеранів, які бачили себе у підприємництві, для того, щоб зрозуміти, які саме інструменти, яка підтримка потрібна, чим ми можемо допомогти для того, щоб ветерани починали розвивати свою справу або започатковували власну справу. Виходячи з фокус-групи, ми розробили навчальний курс, який був направлений саме на задоволення тих потреб, які ветерани озвучили. Також ми зрозуміли, що велика потреба – це в залученні коштів, тому що відкрити власну справу без коштів практично неможливо. І розуміючи, що регіон має великий дефіцит у коштах, в першу чергу, за відсутності більш-менш нормальних державних програм залучення коштів, то ми для цього зробили окремий фокус для того, щоб допомагати ветеранам залучати кошти. Ну і третє, це саме ми визначили, про які програми підтримки ветерани знають, про які не знають, наприклад, ми знали про якісь, а вони не знали, і які ще інструменти підтримки необхідні для того, щоб сприяти розвитку ветеранського бізнесу. Наступне, ми визначили потреби цільової аудиторії, по суті, це було 5 основних напрямків, це повернення до мирного життя, реінтеграція у громаді, забезпечення доходами сім'ї у мирний час, відновлення призупиненої або втраченої власної справи, створення власної справи з нуля і працевлаштування. Основні напрямки, які мають потреби ветерани, хоча вони не виключні, але це основні, на які ми робили саме фокусування. Перший інструмент, який ми запровадили, як я вже сказав, це навчальний курс тренінгів для допомоги ветеранам отримання нових навичок, для запровадження інструментів, які дуже добре працюють, особливо під час війни, для того, щоб створювати, розвивати власну справу. Це маркетингові стратегії, це стратегії продаж, це стратегії залучення нових клієнтів, конкуренції і навіть вихід на зовнішні ринки. У нас було проведено 2 курси, які відвідало 100 учасників. Наступний інструмент – це надання менторської підтримки. Менторська підтримка надавалась нашими експертами, які мають досвід більше 15 років консультування з різних бізнесових питань. Було надано 360 годин консультацій, 60 учасників отримали повний спектр консультацій, і 53 учасника розробили бізнес-плани або старту власної справи, або розвитку власної справи. В рамках цього проєкту, цього інструменту, вибачаюсь, було 17 учасників залучили кошти на розвиток власної справи на загальну суму 22,5 мільйона гривень. Деякі учасники отримали по 2, по 3 і навіть по 4 гранти, і це дозволяло їм ліквідувати дефіцит коштів і більш активніше розвивати власну справу. Додам, що в рамках цього компоненту ми дуже активно працювали саме з, в першу чергу, з конкурсами Українського ветеранського фонду, тому що вважаємо їх найбільш доступними на сьогоднішній день для ветеранів. І на момент запуску проекту ми бачили, що невелика поінформованість про ці конкурси і конкуренція при подачі заявок була не досить високою саме через те, що, як правило, ветерани не мали достатніх навичок щодо підготовки грантової заявки. Тому наше завдання було збільшити кількість поданих заявок і підвищити їх якість, що призвело до того, що Харківська область на останньому конкурсі вийшла на 2-е місце по кількістю поданих заявок, їх було 24 подано. І
наші учасники, яких ми консультували, 9 учасників отримали фінансування, з них 6 – це всі переможці Харківської області, тобто всі 6, хто отримав в Харківській області гранти, це наші учасники, яких ми консультували. І ще в нас було 2 учасники, один з Івано-Франківської області і 2 з Полтавщини, яких ми теж підтримали, вони отримали кошти. Наступний напрямок – це саме інформування про можливості, як я вже сказав. Ми робили найбільший акцент на доступу до грантових коштів. Ми інформували не тільки про конкурси Українського ветеранського фонду, а також про інструменти, такі як «Є-робота», інші донори, такі як «Хельвітас», «МОМ», Help, GRU, і консультували щодо залучення коштів і підготовки заявки на всі ці конкурси. Тому в нас є учасники, які отримували у всіх цих конкурсах фінансування на розвиток власної справи. Ми провели 15 заходів, з них було 6 виїзних, ми проводили їх у громадах Харківської області для того, щоб там донести до ветеранів інформацію про залучення коштів і участі в програмах, які допомагають розвивати власну справу. Ну і підвищення, популяризація підприємництва серед ветеранів і впізнаваність учасників ветеранських бізнесів серед клієнтів, покупців. Ми зробили 5 відеороликів наших учасників, де вони розповіли саме про розвиток власної справи, чому це важливо, як це допомагає їм отримувати дохід, утримувати сім'ю і витрачати кошти на інші необхідні витрати. І 14 вже на сьогоднішній день у нас історія успіху текст, де ми за результатами розвитку власної справи проводили інтерв'ю з ветеранами для того, щоб показати, що підприємництво – це не так вже й страшно, це можливо зробити самостійно, залучити кошти без будь-яких проблем, тому що дуже часто, коли ми починали комунікувати з ветеранами, було 2 питання. Перше – це скільки треба дати відкати за грант, і дають тільки своїм. І ми розбивали ці шаблони, показували, що дають не тільки своїм, а можна отримати будь-хто, і ніяких відкатів за це надавати не потрібно. За весь час реалізації проєктів здійснено більше 120 публікацій на сайті і на сторінці Фейсбуку, в телеграм-каналі нашому. І охоплення аудиторії склало більше 80 тисяч осіб. І саме головне – це про адвокацію. Ми вивчили всі програми, доступні для ветеранів, які в нас існують, в першу чергу в Харківській області. Ми знайшли 3 таких програми. Це програма підтримки захисників і захисниць Харківської області. І 2 програми, які містять програми підтримки підприємництва, але не фокусуються на ветеранах. Це Харківська міська програма розвитку підприємництва і Чугуївська міська програма розвитку підприємництва. Це, по суті, все. Фінансування, якщо брати, воно, на жаль, недостатнє. Обласна – 60 тисяч гривень, Чугуївська – 16 тисяч гривень, Харківська – трошки більше, там, якщо не помиляюсь, 300 тисяч гривень, але виходячи з бюджету, наприклад, нашого проєкту, ми розуміємо, що цих коштів абсолютно недостатньо. Тому, знову ж таки, повертаюся до програм Українського ветеранського фонду. Це як програми фінансування власної справи, також фінансування проєктів громадських організацій, які допомагають ветеранам, і компенсація 20 тисяч для вже понесені витрати, які отримати також достатньо просто. Ми розробили свої пропозиції в рамках круглого столу розвиток ветеранського підприємництва у Харківській області, проблеми та перспективи. І зараз у нас іде фіналізація, ми вже разом з нашими експертами направимо ці пропозиції на Харківську обласну раду, на міську раду і на громади Харківської області для того, щоб вони врахували ці пропозиції. Також в рамках нашого проєкту в нас з'явився дуже цікавий напрямок, який ми, в принципі, він вирішує наші проблеми. Це саме формування пулу експертів, які можуть надавати такі послуги. В нас вже є 2 дуже класних досвіди. Це до наших експертів долучилися ветерани.
Один з них зараз Володимир Лях розповість про свою участь. Він вже, по суті, є експертом, який може консультувати ветеранів щодо підготовки бізнес-планів і залучення грантових заявок. Також у нас є ветеран, ще один Сергій Світайло, який вже пройшов тренінговий курс і має досвід проведення тренінгів щодо розвитку бізнес-процесів. Це дозволяє нам розширювати, ще раз кажу, наш набір експертів, тому що через повномасштабне вторгнення ми втратили частину експертів, які в нас працювали до 24 лютого. І таким чином ми можемо збільшувати, по-перше, кількість осіб, яким ми надаємо послуги, а ще дуже важливо те, що в нас з'явилися ветерани, які надають послуги ветеранам, тому що таким чином вони найкраще знають і розуміють один одного. І це дуже круто, ми будемо продовжувати цю діяльність у подальшому і будемо розвивати саме напрямок підтримки ветеранського підприємництва для його розвитку, початку власної справи і допомоги ветеранам працевлаштовуватись у бізнесах ветеранів, тому що це найкращий спосіб працевлаштування, який ми бачимо. На зараз все, потім готові відповісти на питання і готові перейти до наступних наших спікерів. Дякую. Дуже дякую, пане Олександре. Я хочу передати слово пані Ніні Роговець, заступниці виконавчого директора з проєктної діяльності Українського ветеранського фонду. Пані Ніно, вітаю, чи чуєте ви нас? Так, доброго дня, чую прекрасно, чи чуєте ви мене? Так, все чудово, дякую вам, слово. Дякую. А отож, Український ветеранський фонд, пан Олександр і його громадська організація є переможцем конкурсної програми «Варто плюс ГО» 2023 року. І вже вони знаходяться на фінальній стадії завершення їхнього проєкту. Український ветеранський фонд, хотіла би трошечки поправити пана Олександра, надає не гранти, а саме фінансову підтримку. Це дуже важливо, прошу вас звернути на це увагу. Він надає такий дуже потужний інструмент підтримку для запровадження бізнесу нашим ветеранам, ветеранкам та членам родин загиблих ветеранів, а також дозволяє масштабувати вже існуючі бізнеси. Також ми проводимо конкурсні програми для громадських організацій та об'єднань, які займаються менторською підтримкою та консультуванням ветеранського підприємництва від старту до розвитку, соціальним супроводом ветеранів, членів їхніх сімей та членів сімей загиблих ветеранів, соціальний супровід дітей ветеранів та дітей загиблих померлих ветеранів війни, реінтеграцію ветеранів та членів їх сімей до активного суспільного життя, забезпечення збереження та відновлення їх фізичного та психічного здоров'я. Також, окрім цього, пан Олександр згадав нашу програму, яка нас діє на постійній основі до закінчення військового стану, а саме мікрофінансування, мікропідтримка вже існуючих фізичних осіб-підприємців. Це ми компенсовуємо до 20 тисяч гривень на товари, обладнання, яке необхідно нашим підприємцям для ведення їхньої підприємницької діяльності. Окрім цього, Український ветеранський фонд проводить ще різні навчання. Ми співпрацюємо з різними нашими партнерами стосовно надання психологічної допомоги, юридичної допомоги. Ми маємо кризову лінію, гарячу лінію кризової підтримки для наших ветеранів та ветеранок, яка діє спільно з нашими партнерами IREX. Тож ми співпрацюємо з «Укренерго» стосовно працевлаштування наших ветеранів, ветеранок у структуру «Укренерго» безпосередньо. Тому напрямків у Українського ветеранського фонду багато, так, але от саме підтримка ветеранських бізнесів, підтримка громадських об'єднань, які повертають наших ветеранів і ветеранок до цивільного життя – це основний наш напрямок діяльності. У мене, в принципі, все. Дякую. Дуже дякую, пані Ніно, за уточнення і цю інформацію. Наш наступний спікер – це, власне, Володимир Лях, про якого ми вже згадували сьогодні, підприємець, ветеран та учасник і переможець конкурсу «Варто почати власну справу» від Українського ветеранського фонду. Пане Володимире, прошу. Доброго дня. Дякую за запрошення. Я трошки запізнився, бо сьогодні до нас приїжджав
замміністра у справах ветеранів. Я був присутній на цій зустрічі, обговорювали теж питання. З приводу теж є проєкт, який зараз працює над його реалізацією. Громадська організація «Асоціація приватних роботодавців» є партнерами допомоги реалізації цього проєкту. Що хотілося б сьогодні сказати про участь і про свій досвід отримання грантових коштів на сьогодні. Ну, почну з коротенької розповіді, як це починалося і як це все було. Започаткував я свою власну справу в кінці 2020 року, але недовго пропрацював як фізична особа-підприємець, бо в 2022 році під час повномасштабного вторгнення повністю бізнес зупинився, і я займався волонтерством, забезпечення наших військовим всім необхідним. І ось коли наші військові звільнили більшу частину Харківської області, я вирішив свій бізнес відновити. І тут познайомився з Олександром із Асоціації приватних роботодавців, де я зміг, вони теж в цей час відновилися. Я отримав позитивний досвід участі в програмах, яка провела, які проводять на сьогодні Громадська асоціація приватних роботодавців. Те, що казав при часі презентації Олександр, це проведення навчання основам підприємської діяльності ветеранів, це надання послуг з менторського супроводу, це проведення форум ветеранського бізнесу, проведення фокус-груп та круглих столів для визначення потреб та обговорення необхідних змін, що будуть сприяти розвитку ветеранського бізнесу, а також у залученні коштів відновлення та масштабування ветеранських бізнесів. За допомогою проходження цих курсів я зрозумів, з чого потрібно починати, як відновлювати. В процесі навчання я отримував від експертів, як подаватися, як писати грантові заявки. Тому результати роботи фахівців і експертів, які працюють в Асоціації приватних роботодавців, мною було подано 4 грантових заявки, 2 на невеличкі суми і 2 одна на є робота 250 тисяч і на створення робочих місць, і до Українського ветеранського фонду. З цих 4 заявок всі успішні були на сьогоднішній день погоджені. Тобто я вже отримав 3 гранти і від Українського фонду на останньому конкурсі теж отримав, підписали договір, зараз на стадії очікування фінансування. Ну, це про роботу з асоціацією, з експертами і з аудиторією. Тому ці тренінги, ці менторська підтримка обов'язково потрібна для ветеранів, бо ветеран приходить з війни, він не розуміє, що на сьогодні робити, з чого почати. А такі програми короткі, коротенькі, але дуже стислі, дають розуміння, чим займатися, як подаватися, як отримувати кошти. Тому без експертів, на жаль, зараз залучити кошти дуже складно. Тому дякую Асоціації приватних роботодавців, що дають таку змогу, що вони проводять ці навчання, вони проводять форуми, вони проводять фокус-групи, виявляємо потреби і звертаємося і до міської влади, і до обласної ради для того, щоб це можна було виправити і, так скажемо, зробити більш успішним сьогодні ветеранів, які повертаються. Бо повертаючись ветерани з війни до цивільного життя, дуже складно повернутися. Зараз спілкується при поверненні ветеран з ветераном, і більше інформації він отримує там. А в
Других напрямках, там, де цивільні виконують свої там зобов'язання, ну вони не розуміють один одного, і донести інформацію до них складно. Тобто, для того, щоб це було, то ветерани повинні інформувати, ветерани повинні на своєму прикладі показувати, що це працює, що кошти виділяють, що вони є, і відновити бізнес або започаткувати бізнес є можливість. Особливо враховуючи, що ветеран – це лідер, він не чекатиме допомоги, а шукатиме ресурси. В умовах війни мислення ветерана відрізняється від мислення цивільної людини, тому я впевнений, що ветерани зможуть зробити потужну економіку країни, ну і для цього потрібні на сьогодні вже дії, які вже в нашому Харківському регіоні вони виконуються. Я дуже вдячний і Українському ветеранському фонду за цю допомогу, що я зміг скористатися і зараз профінансують, і зможу так само надалі, так як із 4 успішних заявок було реалізовано всі 4, вирішив долучитися до цих програм, щоб я міг ветеранів консультувати в написанні бізнес-планів і також залучати для них коштів. Це якщо коротко на сьогодні. Дякую. Дякую, пане Володимире. З нами ще в студії. Я хочу ще додати також до Українського ветеранського фонду. Я скористався програмою відшкодування 20 тисяч. Це ще якраз під час відновлення у 23-му році. І друге, що я ще не додав, що теж я скористався можливістю підписання договору на використання знаку створення захисниками, що я теж вдячний, що є популяризація, і я можу використовувати це і популяризувати тим самим ветеранський бізнес. Дякую, пане Володимире. З нами також є волонтерка, дружина ветерана, учасниця проєкту та власниця студії тату «Вовк». Пані Олена Вовк, вам слово. Доброго дня. Дуже вдячна за те, що запросили, і зараз сижу, знаєте, так і думаю, що почалося в мене відновлення мого бізнесу. І насправді це почалося з Українського ветеранського фонду, з цих 20 тисяч, тому що відновлення в мене було з того, що потрібно було чимось працювати. І завдяки цим коштам я купила першу тату-машинку, повернула кошти за те, що купила першу тату-машинку. Наразі в мене 6 робочих місць, повністю обладнані, і 5 людей, які на студії майстрів працюють, це вже майстри, це все ветерани або родини ветеран, або військовослужбовців. І це те, що приємно, це те, що ми зробили за рік. Я була учасниця подачі на цю допомогу. Варто, да? Варто. На жаль, не хватило трішки балів. Але що я можу сказати? Перш за все, це ми ресурс, це наші знання, це наш досвід. І вже ми після того, як отримали там поправки, все опрацювали, то вже наступного разу будемо знати, як працювати, як більше правильніше подати. І це теж досвід, який має велике значення, тому що не маючи його, не буде аналізу над помилками, не буде далі з чим працювати. І я дуже вдячна асоціації підприємців, тому що саме вони мене підтримали, вони мене підштовхнули, вони показали цю дорогу і допомогли по ній іти, і навчання, і консультації, що дуже важливо, тому що без них неможливо. Бо за цей час я виграла 3 міні-гранти невеличких, сфера, право на захист і сміливі полтавський грант. І через те, що допомогло мені зробити і більше укомплектувати студію. Тому що насправді студія – це як простір для того, щоб і зустрічалися
ну, і працював як бізнес, але це і простір для ветеранів і ветеранок. Тому що я започаткувала рік назад школу, навчання безкоштовно для наших ветеранів з ампутацією або інвалідів, які можуть працювати. І наразі в мене випустилося 18 учнів, це по всій Україні. Наразі в мене підписання договору з інститутом протезування для того, щоб проводити навчання. Я не можу казати кількості, ну, хлопців, які знаходяться, де навчання, бо це дуже небезпечно в місті Харкові. І через те, от те, що нам дуже заважає, то, що ми не можемо десь дуже відкрито в медіа, ну, казати про всі проекти. Але ми працюємо. Крім того, я можу сказати, що от зараз ми також готуємо заявку на відшкодування коштів. Це родина військових, які працюють на моїй студії, і також вони хочуть докупити обладнання, що вже я пройшла цей шлях, я отримала і можу допомогти іншим. Крім того, що, ну, як сказали, тому що я дуже дотична до військових, ветеранів і родин загиблих, так як я керівник організації допомоги захисникам 2014 року, і родин загиблих, Вірне серце, громадське об'єднання з 18-го року. Через те є дуже багато людей, і це ветерани, і це родини загиблих, які переселенці, і їм потрібна підтримка і допомога для того, щоб жити на сьогоднішній день і відновлювати свій бізнес. І це дуже важливо, я дуже вдячна і Українському ветеранському фонду, і Асоціації підприємців, що дають таку змогу для того, щоб можна було жити далі. Дякую. Дуже дякую, пані Олено. Можливо, є у спікерів якісь доповнення? Після того я матиму кілька уточнень. Так, якщо можна, я додам. У нас, значить, три учасники, які подавали заявки, не добрали там від 1 до 3 балів всього, щоб попасти в 85 переможців. Але ми з ними допрацюємо заявки на наступний конкурс, подаємо. І я вірю в те, що вони виграють цю фінансову допомогу, тому що там дуже круті проєкти. І в нас додаються за цей час, додадуться ще нові учасники, з якими ми зараз працюємо і консультуємо щодо підготовки заявки на цей конкурс. Дякую. Так, пане Володимире. І також хочу додати, що під час своєї історії, що це реально, що отримувати кошти, подавати заявку, кошти є, відкриватися або розвиватися є. Тобто ці, то, що ветерани, я 24/7 спілкуюся з ветеранами, які на сьогоднішній день виконують свій обов'язок, теж з'ясовується, що вони не вірять, що дають фінансування без відкатів, що вони для своїх, теж хочу підтвердити. Але на сьогоднішній день, на своєму прикладі, я їм всім пояснюю і кажу, що як цей процес відбувався, і що я дійсно отримав. Тільки для цього мені потребувалося більш знань додатково, щоб експерти допомогли. Тобто писати бізнес-плани за ветеранів ніхто не буде, бо ветеран повинен свій напрям діяльності, яким він займається, він повинен розбиратися повністю. Експерти допоможуть, вкажуть на як описати проблематику або як подати. Тобто ветерани повинні писати. Це одна з таких важливих, що ветерани спрашивають, а хто мені його напише? Я кажу, ніхто не напише. Напишете ви, а ми вже підкоригуємо, додамо або, ну, зробимо все можливе, щоб бізнес-план відповідав всім критеріям для експертів, які приймають ці бізнес-плани, щоб їм було зрозуміло. Бо експерти теж, вони експерти, але не у всіх бізнесах розуміється. Тому чим краще ти свій напрям розкриєш, чим краще ти доповниш це все, що воно необхідно і дійсно буде працювати, то, звісно, ви отримаєте великі шанси. Ну і на завершення, після
отримання грантів. Після того, що я зрозумів, спілкуючись з ветеранами, що багато хто хоче прийти і займатися власною справою, вони не хочуть йти на роботу найманим працівником, а вони хочуть йти або до ветеранів, або гуртуватися разом там від 3-4-10 людей і займатися справою разом, бо вони довіряють друг другу і розмовляють на одній мові. Тому, якщо все це зібрати докупи, моє навчання, моє отримання грантів, і на сьогоднішній день, враховуючи ситуацію, в мене виникло таке бажання написати проєкт, який допоможе ветеранам отримувати знання, отримувати фінансування і більш бути ознайомленими з усіма цими продуктами. Тому, якщо є у нас 2-3 хвилини, я можу презентувати цей невеличкий проєкт стисло, що я маю на увазі і що є. На сьогоднішній день, як я повторююся, цього проєкту партнером є Асоціація приватних роботодавців, бо те, що є тут в хабі, я пройшов, що буде в хабі, який зараз на стадії реалізації, то все це я пройшов в асоціації, і це все діє, воно працює. На власному досвіді це все перевірене. Тому перейду коротко до проєкту і спробую донести. Під час війни основне завдання зараз військового, який знаходиться на бойовому завданні, це знищити ворога, зберегти життя побратимів і своє власне життя. Після повернення з фронту багато захисників зіштовхуються з труднощами адаптації до мирного життя. Вони не розуміють, чого почати. Також зараз більша частина Харківського регіону тримається на мікро- та малому бізнесі, а також за рахунок податків заробітних плат наших захисників. Військові наразі забезпечують значну частину доходів регіону, але після перемоги і закінчення війни з них можуть залишитися без роботи дуже багато людей і без засобів до існування. Коли ветерани повертаються з війни, вони зачасту стають на облік до центру зайнятості для отримання допомоги до моменту працевлаштування. Це створює додаткове навантаження на соціальну систему, і враховуючи те, що частина економіки тримається наразі на податках заробітної плати військових, таке навантаження може бути непідйомним для нашого регіону, особливо для прифронтових регіонів, де бізнеси були зруйновані, ті, які залишились в цій цілі, більша частина виїхала в більш безпечніші міста. Проблема полягає в тому, що без належної підтримки ветеранів у реінтеграції до цивільного життя та в створенні умов для їх економічної активності регіон може зіткнутися з економічними та соціальними труднощами. Це буде включати підвищення рівня безробіття серед ветеранів, це буде збільшення соціальних витрат на допомогу безробітним і зниження загального рівня економічної активності та надходження до бюджету. Тому тема мого проєкту – це підтримка ветеранських бізнесів. Я маю середню технічну освіту і вищу економічну освіту. З 14-го року приймав участь по захисту батьківщини, пройшов полон. Наразі займаюся волонтерською та підприємською діяльністю і з громадськими організаціями долучаюсь до проєктів для захисників та членів сім'ї. І тепер коротко по проблематиці, що буде включати проєкт, над яким працюємо і будемо шукати донорів, підтримки від місцевої влади, обласної, щоб цей простір був створений. Проєкт включає, по-перше, це ветеранський коворкінг-простір, це надання ветеранам сучасного та комфортного простору для роботи та спілкування. Це створення спільноти, де ветерани можуть обмінюватись досвідом за допомогою один одного і залучення професійних менторів для консультації, для підтримки бізнес-ідей. По-друге, це ветеранський бізнес-інкубатор, надання ветеранам доступу до ресурсів для запуску розвитку
розвитку їх бізнес-ідей, організація навчальних програм з основ підприємництва та бізнес-управління, консультації з питань бізнес-планування, маркетингу, фінансів та правових експертів, забезпечення ветеранів необхідними інструментами для успішного старту. І по-третє, це ветеранський технологічний парк. Це сприяння розвитку високотехнологічних проєктів та стартапів серед ветеранів. Надання доступу до новітніх технологій та інфраструктури для дослідження та розробок. Забезпечення фінансової підтримки та грантів для розвитку технологічних проєктів. І основними компонентами, які потрібні для реалізації цього проєкту, це є, звісно, інфраструктура, потрібні офісні приміщення, конференц-зали, коворкінг-зали, освітні програми, семінари, веркшопи, програми підвищення кваліфікації, менторська підтримка, фінансова підтримка, це може бути гранти, субсидії, доступ до інвестиційних фондів. Ну і мережеві можливості, регулярні нетворкінгові заходи, платформи для спілкування та обміну досвіду. Ну, це якщо коротко над проєктом, над яким сьогодні працюємо. Дякую. Дякую, пане Володимире. Особисто від себе хочу побажати реалізації цього проєкту, тому що дійсно важлива ініціатива. У мене є кілька уточнюючих питань. Перше стосується, напевно, що буде далі, тобто подальші плани розширення, масштабування, можливо, тому що лише сьогодні, буквально кілька годин тому, на платформі U-Control Market вийшло дослідження, що за перше півріччя цього року на 50, більше ніж на 50% закрилося більше ФОПів, закриваються також інші форми власності. І Харківщина, до речі, посідає друге місце. Звісно, ну, це комплексна статистика, можна її по-різному оцінювати, бо це свідчить про різне. Але в цьому світлі в мене питання, зокрема, до пана Олександра. Тобто, які ваші плани? Ви сказали, що є заявки, які не війшли в цей пул 85, і вони переносяться на подальші етапи. Тобто, що ви плануєте? Наскільки розширювати географію, можливості, масштаби? Ну, перше, ми географію вже розширили, по суті, тому що до нас заходили з заявками ветерани з інших областей, і ми нікому не відмовили, тобто всіх консультуємо і працюємо з ними, щоб допомогти їм також зробити бізнес-плани, вже є перші результати по отриманню коштів. Друге, як я вже сказав, ми будемо точно продовжувати на цей напрямок діяльності, для цього ми розглядаємо можливість залучення іншого грантового фінансування або іншого фінансування від, можливо, якихось меценатів, спонсорів, тому що серед тих проєктів, які ми консультуємо, дуже багато цікавих проєктів інноваційних, які мають подвійне призначення і можуть бути дуже прибутковими у майбутньому. Тим більше, що ветерани, які приходять з унікальними навичками, досвідом, наприклад, управління дронами, причому не тільки повітряними, то це дуже класна можливість розвитку цього напрямку діяльності саме у розробці, зборці і використанні цього обладнання як у подальшому для захисту держави, так і у мирному житті. Наприклад, агродрони зараз дуже сильно розвиваються саме з використанням досвіду військових. Наступне питання – це ми побачили проблему, яка пов'язана з працевлаштуванням ветеранів через те, що саме трудові колективи не готові. Не тому, що вони не готові, не хочуть, а тому, що вони не готові до інструментів онбордінгу. І в нас вже була перша пропозиція, ми спілкувалися з центром зайнятості для того, щоб запустити спеціальні курси для роботодавців, для їх HR-відділів, для того, щоб вони готовили, по-перше, трудові колективи до нових співробітників-ветеранів, а по-друге, для того, щоб формувати можливість перенавчання ветеранів у відповідності до запитів на професії, які є. У нас буде дуже багато запитів, це відновлення 100%, це будь-які будівельні професії, але з залученням сучасних технологій, ну якщо простою мовою, там
штукатурник, який штукатурить руками, вже нікому не цікавий, тому що є спеціальне обладнання, яке це робить більш ефективніше, швидше. І це саме такі робітники зараз затребувані. Тобто будь-які професії будівельні з застосуванням сучасних технологій, це перше. По-друге, це взагалі етап переходу ветерана від, знову ж таки, служби до мирного життя. Тут необхідна підтримка для визначення, чи готовий ветеран бути підприємцем. Оскільки маємо великий досвід саме допомоги з визначенням ветерану, чи може він прямо зараз стати підприємцем. І в нас декілька випадків, коли ми людям допомагали саме з визначенням напрямком працевлаштування з використанням тих навичок, яких він отримав, для того, щоб він спочатку спробував себе як найманий робітник і зрозумів, чи це той напрямок, який йому підходить. В нас є дуже класний досвід, ветеран, який прийшов до нас на перше заняття тренінгове, він навіть не зміг там висидіти весь час, тому що після дуже тяжкого поранення процес реабілітації ще не був завершений. Ну, елементарно, він не може сидіти, в нього немає фокусування, було погані проблеми зі слухом. Ми допомогли йому, в першу чергу відправили до нашого випускника ветерана, який отримав кошти в Українському ветеранському фонді, закупив реабілітаційне обладнання і ветеран пройшов реабілітацію. 95% в нього відбулося відновлення слуху, зору і загального самопочуття. Потім він пішов, працевлаштувався на зборку дронів, то, чим він хотів займатися. І він отримав досвід, яким чином збирається дрон, де брати комплектуючі і таке інше. Він зараз знаходиться на етапі переходу до власного виробництва. Тобто він спробував себе, хоча його перша ідея була пекарня. Але після того, як він все ж таки, ми з ним порозмірковували, він сказав, ні, мабуть, не моє, і ми з цим допомогли. У нас зараз проблема заключається в тому, що ветерани, які повертаються, у нас останній круглий стіл це показав, в них немає точки входу, де йому би зразу допомогли з вирішенням першочергових питань, які в нього є. Це, як правило, відновлення документів, виплати, реабілітація, якщо в нього поранення, і знаходження працевлаштування або ця точка входу в підприємництво. На жаль, якщо сказати чесно, то в нас таким в першу чергу займаються тільки громадські ініціативи. Вони займаються цим оперативно, і тут необхідно якраз налагодити точку входу, щоб усі, скажімо так, заклади, підрозділи, підприємства, які цим повинні займатися офіційно, в тому числі, наприклад, ТЦК і СП, вони розуміли, куди направити ветерана в тому випадку, якщо державні програми йому допомогти зараз не можуть. Ми готові братися, як я вже сказав, це самозайнятість, працевлаштування, підприємництво, тому що ми цим займаємося, залучення коштів, допомога в розробці бізнес-планів. Ну і працювати з центром зайнятості дуже активно для того, щоб запроваджувати курси, в першу чергу, для людей, які мають через інвалідність додаткові потреби щодо навчання, тому що там особливі курси потрібні, підходи і все таке інше. І ми розуміємо, що при цьому ми завжди будемо стикатися з проблемами ПТСР. Та у нас мирне населення, якщо взяти там, ну, щонайменше кожен другий пережив якусь психологічну травму і потребує такої допомоги. Тому ми готові з цим працювати. Напрямок запровадження інструментів на рівні місцевих програм, яких ми бачимо, їх немає. І в першу чергу немає через дефіцит коштів. Треба збільшувати фінансування. Збільшити фінансування можна за рахунок двох джерел. Це дотації державні, тому що в нас бюджети просідають, продовжують просідати через дуже високі ризики ведення підприємницької діяльності, значить зменшення податкових надходжень. І це будь-які донори, які можуть працювати в регіоні. На жаль, навіть зараз не усі донори розглядають Харківську область як
регіон, де можна працювати. В тому числі через небезпеку високу. І ми дуже часто працюємо з донорами, вмовляючи їх змінити програмні пріоритети, йти працювати в регіон. А тобто це ті ресурси, які можуть бути використані на такі програми. І якщо, скажімо так, ще заглиблюватись далі, то ну, тут ми можемо ще розмовляти, я думаю, години-дві про проблеми, які треба реалізовувати, як знаходити кошти на них. А тому що неможливо програми реалізовувати без залучення коштів. Якийсь час так, але треба постійне фінансування. З цим ми готові працювати. І в нас як організація членська, в нас вже є члени-ветерани-підприємці нові, які до нас приходять. І як це є світовий досвід, особливо в США, який ми також запроваджуємо, це обов'язкова робота з ветеранами будь-яких громадських членських організацій, в тому числі бізнес-асоціацій. Для того, щоб їх залучати, надавати їм окремі пакети послуг сервісних в рамках членських пакетів, підтримувати їх розвиток і залучати до активного соціального життя і розвитку самої ж організації. Намагався дуже коротко, ну вибачте, якщо не вдалося. Дякую за детальну відповідь. Щодо донорів та партнерства, чи є зацікавленість у міжнародних організацій партнерів саме в допомозі ветеранському бізнесу в нашому регіоні? Я також скажу, потім може додасте. Є проблема одна велика. Вона заключається в тому, що, на жаль, практично усі донори хочуть бачити в організації, яка допомагає ветеранам, ветеранську організацію. Ми не є класичною ветеранською організацією, скажу чесно, але в нас є досвід унікальний в других напрямках, які ми можемо надавати ветеранам. І дуже часто це буває проблемою для того, щоб ми могли подавати свої заявки і залучати таке фінансування. Але все ж таки деякі донори змінюють програмні пріоритети і починають працювати із іншими організаціями. У нас повинні будь-які громадські ініціативи, організації працювати з ветеранами, не виключно ветеранські організації, тому що будь-які організації можуть мати свій унікальний досвід, свої унікальні проекти. І треба, щоб цих сервісів було якомога більше, щоб ветеран міг отримати будь-який сервіс, будь-які організації, будь-які ініціативи. Ну, сервіс я маю на увазі підтримку. Просто професіональна така трошки у мене деформація. У нас всі послуги ми називаємо сервісами. Дякую, шановні спікери. Можливо, є щось додати до відповіді пана Олександра? Підтримую. Ну, підтримую, тому що ну, насправді є цікаві якісь програми, але в Харків не включається регіон, тому що дуже багато боїться сюди заходити і боїться сюди їхати, через те розуміти, наскільки нам всім складно і наскільки складно підтримувати і свій бізнес, і от я розумію, наскільки складно ще ветеранам, які повернулися з війни, і ще їм донести інформацію і показати на своєму прикладі, що тут можливо і це реально все. Через те складно, але кожен тримається, все буде добре, я впевнена. Дуже дякую нашим гостям. Я з того, що ми почули сьогодні, це створення саме екосистеми, не окремих проєктів, це саме формування нової ери нашого соціуму, сподіваюся, в позитивному сенсі, хоча дійсно в позитивному всі ми це бачимо. Тому дякую всім, що були з нами. Нагадаю, що в студії з нами був президент громадської організації «Асоціація приватних роботодавців» пан Олександр Чумак. З нами в режимі онлайн була присутня заступниця виконавчого директора з проєктної діяльності Українського ветеранського фонду пані Ніна Роговець. Підприємець, ветеран, учасник та переможець конкурсу «Варто почати власну справу» Володимир Лях, а також дружина ветерана, волонтерка, учасниця цього проєкту та
Людника створила студію Вовк Студіо Тату Олена Вовк. Усім дякую за увагу. Шановним глядачам хочу нагадати, що у закріпленому коментарі під цим відео ви знайдете корисні посилання, зокрема посилання на Український ветеранський фонд. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Yeah.